8:00 на годиннику. В ефірі Суспільного Поділля-Центр. Черговий інформаційний випуск. У студії працює Надія Драганчук. Доброго ранку. Сьогодні апеляційний суд області розглядатиме скаргу секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Це буде четверте засідання у його справі. Нагадаю, 6 червня розгляд скарги перенесли, оскільки адвокат посадовця Михайло Осташ не зміг представляти інтереси секретаря Хмельницької міської ради, бо не мав відповідної кваліфікації, повідомила суддя апеляційного суду області Інна Вітюк. Михайло Кривак оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Експертиза показала 0,58 проміли алкоголю в крові Михайла Кривака при нормі 0,2. У Кам'янці-Подільському завершився другий міжнародний кінофестиваль короткого метру «Бруківка». Він тривав 3 дні з п'ятниці до неділі. Зі 106 короткометражок журі обрало 12 переможців. По 3 у кожній із 4 номінацій. Усі ці стрічки упродовж 3 днів безоплатно могли переглядати і кам'янчани, і гості міста. Як розповів директор фестивалю Андрій Заєць, наступну «Бруківку» проведуть за 1,5 року. Вона триватиме не 3 дні, а тиждень. Планують на фестивалі презентувати і повний метр. Ми хочемо зробити ексклюзивні прем'єри з режисерами сучасного українського кіно. Виходить, з кожним роком в Україні збільшується в 1,5 рази кількість художніх фільмів, повнометражних, яких показують в прокаті. І я хочу затягнути сюди хоча б 3-4 ексклюзивних прем'єри фільмів на фестиваль і з-за кордону також. Багато є організацій різних по кінематографу, з якими хотів би працювати, але це все час. Якщо на першій була підготовка 1,5 місяці, на другій було 6 місяців, то до наступного буде 1,5 роки. Це приблизно осінь 2019 року, щоб ми зробили ще в 3 рази краще. Фінал міського рок-фестивалю «Проскурів Фест» відбувся у Хмельницькому. 4 колективи виступили у номінації «Авторський проект». Міське управління культури, молоді та спорту організовує фестиваль раз на 2 роки. Про особливості цьогорічного «Проскурів Фесту» розповість Ірина Аріон. На сцені міського будинку культури – останні саундчеки перед початком 6-го рок-фестивалю «Проскурів Фест». Цьогоріч з 9 хмельницьких гуртів до фіналу дійшли 4. Рада рок-клубу «Проскурівки» діє на базі Хмельницького міського будинку культури. Відібрала 4 найкращих гурти, тому що представники нашої ради вони відвідували репетиції. Саме ті гурти, які, на думку нашої ради, є дійсно підготовленими, мають власні композиції, власний матеріал і музичний, і пісенний. Вони, в принципі, і попали в наш фінал. Для того, щоб, як сказати, розвивати хмельницький андерграунд, у нас так дуже мало гуртів, а коли такий івент проходить, це дуже хороший шанс. Задоволення від фестивалю, ось і все. Хороша атмосфера, вайб, зараз так кажуть. Зараз ми працюємо над дебютним кліпом. Ось, але матеріал так в нас є десь приблизно на годинку. У гурті «Бабай» 6 музикантів, майже усі без музичної освіти. Зараз ми задоволені результатом, що в нас є, але наші амбіції нас не покидають, ми хочемо ще і більше. Тому раді старатися. Куди далі? Куди завгодно, це має бути Україна, це має бути інший рівень, тобто якось навіть Європа. Тут різні можуть бути цілі, або як і перевернути повністю українську культуру, або як просто показати себе світу, тобто що це є ми такі є, ми так все бачимо. Це відпочинок для нас. Скільки б ми часу на це все не вбивали, скільки б то не було вкладено сили, грошей, ми все одно виходимо на сцену, відриваємося і віддаємо максимум емоцій. Сам колись увлікався роком і так, мабуть, я слухав ту музику, мабуть, для нього це так сподобалося. Учасниками фестивалю «Проскурів Фест» були і гурти «Дівсайдс» і «Блекджек». За словами Сергія Щербанюка, фестиваль «Проскурів Фест» став стартовою сходинкою для ще 2 хмельницьких колективів. Ми пишаємося тим, що з «Проскурів Феста» вийшли такі гурти, як «Чумацький шлях», які славлять наше місто, і, звичайно, гурт «Круть Проджект» – це Маріна Круть. Переможців «Проскурів Фесту» обиратимуть інтернет-голосуванням. Для того, щоб віддати свій голос, потрібно буде поставити вподобайку на сайті YouTube-каналу Хмельницького міського будинку культури.
Голосування за відеофіналістів фестивалю триватиме 2 тижні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Наразі у мене все. Наступний випуск о 8:30. Не пропустіть.